Ну що ж, повертаємось до вас, як і обіцяли, із цікавими гостями. Сьогодні до нас завітав ансамбль молодих виконавців і, власне, будемо говорити про те, як він створився. Тож, доброго ранку! Доброго ранку! Говорити будемо з вами, власне, про те, як ці діти згуртувались і почали співати в одному ансамблі. Як це сталося? Ансамбль «Ільничанка» працює у нашій студії «Ліра», якій вже 12 років. Саму студію ми заснували самотужки, власним коштом. Ансамбль існує 2 роки. Спочатку він існував як самодіяльний. Зараз ми працюємо при Іршавському районному будинку дитячої творчості. Діти у нас, багато з них учаться біля 4-6 років як солісти. Значить, спочатку вони були солістами, вони і зараз солісти, і ми вирішили із солістів зробити ансамбль. Отак ми його і заснували на заміну до ансамблю, який у нас вже існував в селі. У нас був ансамбль, народний ансамбль «Ільничанка», це були дорослі люди, жінки. Вони існували років 15, а потім, не знаю з яких причин, перестали існувати. І через деякий час ми знали цю інформацію, що вони вже не існують. До нас звернулася директор будинку культури, пояснила ситуацію. І ми створили от такий дитячий альтернативний ансамбль. Так. Як ви відбирали взагалі голоси? Тому що вони не схожі. Я чула просто особисто, як співають сольно виконавці, і дійсно голоси в них дуже різні. Як ви їх підбирали? Ну, в першу чергу, з кожним із солістів я намагаюся працювати в народній манері. Тому зразу під час вже роботи і зразу було видно, у кого це виходить саме краще. І таким чином і сформувалися із солістів ось такий ансамбль. Багато виступаєте також, я знаю, тому що спілкувалися з вами на цю тему. Як ви налаштовуєте дітей на виступи? Тому що, я впевнена, вони бояться сцени так само, як зараз бояться камер. І чи пам'ятаєте перший ваш виступ, власне, в цього ансамблю? Так, перший виступ пам'ятаю. Перший виступ у нас був на фестиваль ковальського мистецтва «Гамора» у Лисичеві. 2 роки назад. Це вони ще були зовсім маленькі, їм там було по 13 років в середньому. Це цей самий був склад? Цей самий склад. Ага. І було ще 3 випускників, котрі вже завершили нас вчитися. Тобто їх було більше, їх було 9. Їм тоді було приблизно, не знаю, 11-14 років. Зараз, такі маленькі. Да, зараз вже їм вже до 16 подотягували. Так, як настроюємо, як налаштовуємо? Налаштовуємо їх, вони самі налаштовуються. Їх головне, от одягають костюми і зразу вже себе почувають. І в бій. Так, дивіться, ви кажете, що це перший склад, так? Ну, саме в такому складі вони і співали. Чи у хлопців немає мутації голосу? Чи це якось не заважає їм співати? Так, дійсно, хлопці промутірували. Починали вони ще такими хлопчачими голосами, а зараз вже зовсім сформовані чоловічі. Тож і співаємо вже 4 голоси. У нас є вже тенорова партія, басова. Ага. А тоді, коли починали, то вони співали так, як дівчата майже, тільки вони трошечки нижчі ноти брали. Ну, звісно, зовсім змінився голос. Змінився голос. Так, а до якого віку взагалі в цьому ансамблі можна співати? Це ж дитячий ансамбль. Чи є якісь обмеження? Я, мабуть, не робила б цих обмежень, тому що бачу, що цей колектив дуже здружився, і вони настільки один за одного. І якщо у них буде бажання співати, я їм буду допомагати, скільки б це не було їм років. Скільки б не було потрібно, так, дійсно. Ну, питання, власне, до дітей. Наскільки пам'ятаєте, ви Уляна звати, так? Іванка. Іванка. Хтось із вас Уляна, я пам'ятаю. І питання до тебе. Ми говорили з тобою, вже були про дружність колективу. Що ти, знову ж таки, можеш сказати про цей колектив? Ну, наш колектив дуже дружній. Ми всі як одна сім'я. У нас, коли ми їдемо на фестиваль, у нас перед виступом нашим, то ми всі якось спілкуємося один з одним, і це нам допомагає
хвилювання у нас зовсім нема, коли ми спілкуємося один з одним. І невже взагалі нема сварок? Ніколи? Ну, буває, але не такі дуже значні. Це не позначається на виступах? Ні. Майже кожен із вас співає сольно, так? Так. Чому обираєте саме таку народну манеру більше? Ну, вона нам найбільше подобається. Її, звісно, це важко. Так, важко дуже вчити, але вона дуже гарна. Скільки часу приблизно треба, щоб так навчитись співати? Якщо ти володієш вокальними даними, звичайно. Ну, я вчилася приблизно 2 роки співати в народній манері. Так. Це так важко, це так складно, дійсно. Так. Не знаю, бо я коли почула, як співають дівчатка і хлопці сольно, наскільки вони швидко переключаються, це просто надзвичайно. І навіть дійсно не відчувається в сольній манері, що вони і в народній можуть співати. Це дуже і дуже круто. Питала вас, до речі, про те, хто з вас яку мрію має, чи хотіли б співати сольно. І скільки з вас, я пам'ятаю, сказали, що хочуть сольно більше співати. Ти, здається, хотіла сольно більше співати. А всі решта більше віддані колективу. Особисто ти, чому більше віддана? Ну, я якось більше колективу, мені здається, тому що це більший труд, більше зусиль потрібно вкладати в колектив. Звісно, сольно мені також подобається співати, але в ансамблі найбільше. Також ви мені розповідали про ваші виступи, які найбільше запам'яталися. Я пам'ятаю, один назвали майже всі. Так, це який «Молода це»? Галичина, але є і наші інші фестивалі, які нам також подобалися. Це «Вернісаж Енергофест», «Кришталеві Грона», «Веселка над Тисою». І зараз ми приїхали також з фестивалю «Яскрава країна». Він нам дуже також сподобався, організація дуже добра. Так, ми, власне, про цей фестиваль також зараз поговоримо, але я пропоную нашим глядачам спочатку оцінити, власне, з ким ми говоримо. І я впевнена, зараз ви почуєте, як ці діти співають, і впевнитесь в тому, що недаремно такі нагороди в них є. Тож, я бажаю вам успіху і можете співати. No.
дуже-дуже класно. Я не знаю, в який раз вже я чую цю пісню, але я вже слова навіть знаю. Ну, мені завжди подобається. Так, це просто пісня, від якої йдуть мурахи по шкірі, тому що, я пам'ятаю, у нас було 3 пісні на вибір, і ця, ну, вона просто заворожує. Ну, і тепер, власне, про фестиваль, на якому ви останньому брали участь. Ця пісня також там звучала, так? Так. Звичайно. Які місця зайняли, з якими піснями? І що це взагалі був за фестиваль? Знаю, що він був міжнародний. Так. Це був міжнародний фестиваль, і нам, так, нам пощастило, тому що це виявився не просто фестиваль, а фестивальний марафон. І ми прийняли участь у 2 фестивалях одразу. Угу. І вдвох одразу зайняли 1 місце. Ну клас. І з цією піснею також? Так, звучала у нас ще одна пісня і ця. А яку ще співали? Криниченька. Її я чула також, так? Так. Криниченька, швидка. Угу. Найперша. Так. Ну, вона мені також подобалась, не могла між цими двома визначити. На концерті була «Через поле широкої», ви теж її чули. Третя. Так, так, так. Ну, просто надзвичайно, я не знаю, я закохалася у ваш колектив, тому що дійсно ці пісні звучать із такою душею. І ось ви перед виступом сказали діткам, співайте з душею, а вони завжди співають з душею, навіть на репетиції. І питання до вас, ну, звичайно, ти скажеш за всіх, які плани на майбутнє? Ну, я думаю, що чи ми і далі... Чи ніхто з вас не планує покинути цю справу? Я думаю, що ніхто не буде покидати цю справу. Навіть якщо ми підемо вчитися у університети, там, у коледжі, то ми знову будемо повертатися в цей колектив, тому що, ну, тут ми вже всі як сім'я одна. Так, сказали, будуть їздити на навчання. А як часто в них відбуваються взагалі репетиції? 2-3 рази в тиждень перед конкурсами, частіше. Ну, це тобто... складна робота. Шукайте університет десь поблизу. Ми надіємося, що поки вони поступлять, вони вже будуть професіоналами, їм буде достатньо одної репетиції в тиждень. На вихідних. На вихідних. Для них ми готові працювати і на вихідних. Ой, це дуже-дуже класно. І також я була у вас на студії. І знаю трошки, що це, власне, ваша студія. Вона так. У вас у будинку знаходиться. Так. Розкажіть, будь ласка, трошки, як ви взагалі вирішили це зробити для дітей? Тому що це благородна справа, і це дуже круто. Ну, ми почали працювати в приватному будинку в кімнаті. Звичайній житловій кімнаті. Працювали 6 років. Ну, і за ці роки пішли такі результати гарні у наших вокалістів. Що я вирішив перенести цю всю справу в спеціалізоване приміщення. Десь рік потратив на учобу, щоб вивчити, як робиться студія. Ще десь 2 роки потратив, щоб її зробити. І вже 2 роки вона працює. Ну, ви, напевно, дуже дітей любите, якщо для них таке ну, створюєте. Так. У мене теж є діти. У нас у всіх є діти, ми знаємо, співочі що діти. Співочі діти, так? Ну, так, співочі. Ну, це крута справа. Дуже дякую вам за те, що ви для дітей таке робите, тому що ну, мало в нас на Закарпатті, щоб для колективів створювались такі належні умови. Що скажете наостанок нашим глядачам від всіх? Ну, ти сьогодні за всіх відбуваєшся? Так. Ну, я думаю, що я скажу саме тим, хто займається вокалом, що ніколи не потрібно зупинятися. Потрібно завжди йти вперед і вперед, вчитися нового і підкоряти нові вершини. Так, дякую. Що побажаєте ви нашим глядачам? Глядачам? Не ходити знаю. На ваші виступи. Ходити на наші виступи, так. Так. Запрошувати на свої якісь події, можливо, державного значення, можливо, місцевого, можливо, власні якісь події. Недавно наш ансамбль брав участь на весіллі. Ну, теж так, сподобалося. Вони душевно так співають, дійсно. Так. Це дуже круто. Що побажаєте? Знаєте, на протязі цього колектив, поки існує він, у нас були багато людей, які нас підтримали. І дійсно, за це їм велика подяка, тому що завдяки таким людям, які не байдужі до народної пісні, які не байдужі до дітей, до наших дітей, і вони нас підтримують, ми... Ось зараз існуємо так, як колектив «Ільничанка». В першу чергу, я обов'язково хочу висловити свою подяку Віктору Андрійовичу Симканенцю, голові Іршавської районної ради, за що ми дійсно йому вдячні, тому що
ви бачите, який у нас гарний колектив, одягнений, і це його заслуга, тому ми дуже щиро вдячні. А я дякую вам за те, що ви існуєте, за те, що ви співаєте. Бажаю продовжувати і надалі, тому що вас чути – це одне задоволення. Знаю, хтось із вас хоче на «Голос країни» потрапити, хтось там Потапа побачити, Тіну Кароль. Бажаю, щоб все це здійснилося, тому що ви цього варті. Продовжуйте і в такому ж дусі і надалі, і завітайте до нас у гості ще неодноразово. Дякую за те, що прийшли сьогодні. Ми рухаємося із вами далі. І на невеличку паузу йдемо ненадовго, а зовсім скоро я та Світланка знову чекаємо на вас.